не допустити повторення історії. У Хорватії розпочалася перша дискусійна панель парламентського саміту Кримської платформи. Основна ціль – майбутня реінтеграція півострова в Україну. За словами голови хорватського парламенту, нинішня зустріч стане наступним кроком на шляху до його деокупації. А завдяки залученню експертів міжнародна спільнота дізналася про численні проблеми в Криму, які спричинили окупанти. На жаль, ми бачимо, що агресор не задовольнився лише спробою анексії Криму, і апетити ще більше зросли. Його ідея полягає в тому, щоб сумна доля півострова відтворилася і на інших територіях України. За словами голови українського парламенту Руслана Стефанчука, саме неурядові організації були одними з перших, хто простягнув руку допомоги ще у 2014-му. Збирали та документували факти незаконних дій росіян в Україні. Той факт, що перший парламентський саміт міжнародної кримської платформи відкривається експертним обговоренням, є усвідомленням високої ролі громадянського суспільства у збереженні незламного духу спротиву, деокупації та майбутньої реінтеграції Криму. Так, однією з мішаний окупантів на півострові стали діти. Протягом усіх 8 років Росія намагається знищити усю українську самоідентичність через пропаганду, заборону української мови та літератури, викривлення історії та створення воєнно-патріотичних таборів. Все це, аби залякати їх та зобразити Україну в їхніх очах ворогом. Така ж проблема й на інших тимчасово окупованих територіях. У формальному світі це стало фактично знищення доступу до рідної мови та культури. Виправдовування збройної агресії через проведення зараз щотижневих уроків розмови про важливе. Заміна підручників, заборона викладання предметів українознавчого циклу, зокрема історії. Окрім того, вперше за останні декілька років до Криму повернулася практика масових насильницьких зникнень українських журналістів та звичайних громадян. За словами голови Центру прав людини Тетяни Печончик, на півострові їх утримують без доступу до адвокатів та рідних. Нині таких вже понад 150. 30 із них затримали після початку повномасштабного вторгнення. 3 кримських адвокати були позбавлені адвокатського статусу, ліцензії, можливості продовжувати адвокатську діяльність. Це ті, хто роками захищав наших політичних в'язнів. Це призвело до того, що чим далі, тим складніше знаходити нових адвокатів, власне, які можуть захищати наших громадян в Криму. Аби Росія відповіла за усі скоєні злочини, ще з 2014 року Київ опрацьовує декілька варіантів створення спецтрибуналу, наприклад, на основі багатосторонньої угоди між країнами, а також міжнародними організаціями, або ж між Україною та регіональними європейськими інституціями, як от ЄС чи Радою Європи. Ми можемо укласти угоду між багатьма сторонами або між Україною і міжнародними організаціями. Україна працює над підготовкою проєкту такої угоди і готова співпрацювати з міжнародними партнерами. Ці проекти роблять так, щоб незалежно від того, який варіант буде вибраний, ми могли підкоригувати ці документи і розпочати створення трибуналу. Сам перший парламентський саміт міжнародної кримської платформи пройде 25 жовтня. Участь у заході візьмуть делегації з понад 50 країн та інституцій. Загалом очікують близько 400 політиків з різних куточків світу. Запросили й представників держав, не членів платформи, зокрема з Південної Америки, Африки та Азії. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.